Повернення у 90-ті. Кілька вбивств у різних містах України. На одній із автозаправок у Миколаєві. Просто серед дня невідомий розстріляв трьох людей. Ймовірного нападника поліції вдалося затримати. Принаймні, чоловік мав при собі саме ту зброю, з якою стріляли. Більше розповість Марина Михайловська. Через відсутність світла зранку на одній з найбільших газових заправок Миколаєва порожня, водій в очікуванні стоять обабіч дороги. Парень говорить, в 9:30 вони під'їхали, сказали, заправляти не будуть, тому що нету світу. Він під'їхав туди, від колонки чекав. Говорить, бачив, от його зараз в органи забрали. Говорить, бачив, парень вийшов в сірих шортах. Високого росту. Ну, що це со слов його, що він говорив. І ми не бачили, ми з парнем кави попили, ну, скільки ж можна, 11 вже, начало першого. Що трапилося на добре, запідозрили згодом. Ми услышали крики. Це було десь 12:15, 12:21 ми позвонили. Ми не поняли, що там, як почув. Ну, позвонили поліції. Дружина одного з працівників прийшла на заправку, бо той вчасно не повернувся зі зміни і не виходив на зв'язок. Зайшовши у приміщення, побачила три закривавлені тіла. На її крики прибігли водії. Загиблими виявився механік, оператор і касир заправки. У всіх трьох вогнепальні поранення. За словами правоохоронців, стріляли із пістолета Макарова. Слідчим управління Головного управління Нацполіції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Введено 13.00 план «Сирена» по місту Миколаєву. За кілька годин слідчі вийшли на слід імовірного нападника. Затримали його п'яним у його ж помешканні. Пояснити мотиви кривавої розправи 48-річний чоловік не міг. Відомо, що він працював на цій самій заправці. Після вбивства на місці залишив заяву про своє звільнення. Раніше чоловік уже потрапляв у поле зору правоохоронців за незаконне володіння зброєю. За потрійне умисне вбивство йому загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Магда Кривяс, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал Інтер, Миколаїв.